Якісна підготовка до святкового столу розпочинається із ретельного підбору інгредієнтів. Для багатьох смаколиків потрібно масло і кисломолочний сир. А ось як їх обрати у магазині, розповім у цьому випуску, як це працює. Розпочну із масла. Лікарі рекомендують щодня їсти по 30 грамів вершкового масла. Провідні фахівці називають цей продукт їжею краси, здоров'я, захистом від застуд, джерелом енергії та їжею для мозку. Вершкове масло містить величезну кількість вітамінів А та І. Також наділене усією групою вітамінів В та Д, які відповідають за зір, імунітет, стан шкіри, волосся, нігтів, зубів, кісток та навіть м'язів. Однак не кожне масло може бути корисним. Дуже важливо під час вибору масла зрозуміти, якого воно кольору. Адже ми з вами звикли, що якісне вершкове масло обов'язково повинно бути жовтим. Але у цьому насправді досить помиляємося, адже відтінок повинен бути не жовтим, а наближеним до білого. Якщо ж це не так, то швидше за все у складі додали барвники. Справжнє вершкове масло при плюсовій температурі зберігається лише 10-20 днів, після чого швидко псується, на що вказує зміна кольору та запаху. Жирність повинна стартувати від 72%. Все, що нижче, уже швидше за все із сторонніми добавками. Консистенція обов'язково однорідна, без білих чи жовтих смуг. І, звичайно, перевіряємо відповідність стандартам. Повинен бути ДСТУ 4399-2005. Згідно нього, у складі не повинно бути нічого, окрім вершків пастеризованих коров'ячих. А ось перевірити якість масла можна в домашніх умовах за кімнатної температури. Просто покладіть його на видному місці. Якщо масло не почне швидко розставати, то це справжнє вершкове. Якщо ж буквально за 5 хвилин ви вже можете його намащувати, то це швидше за все спред. Так само, як і масло, кисломолочний сир дуже корисний для організму людини. Насичує його необхідними речовинами та мікроелементами. Але щоб отримати максимальну користь, він має бути справжнім, тобто зробленим із молока та якісним. Якісний кисломолочний сир повинен бути білого або ж кремового відтінку із м'якою маскою або ж розсипчастою консистенцією, але обов'язково із приємним молочним смаком та запахом, без сторонніх присмаків. Усе це за стандартом ДСТУ 4554-2006, за яким кисломолочний сир буває нежирним та з масовою часткою жиру від понад 2 до 18%. Із сиру, який має 18% жирності, найкраще засвоюється кальцій. Сир із жирністю 9% вважається напівжирним. Це оптимальний показник для кисломолочних виробів. Останнім часом великим попитом у людей, які слідкують за своєю вагою, користуються знежирені молочні продукти. Проте дітям краще не давати знежирений сир, тому що в такому продукті відсутні жирні кислоти та вітаміни І, які необхідні для розвитку дитини. Тож, аби отримати максимум користі від продукту, ретельно перегляньте упаковку. Повинно бути чітко вказано «сир кисломолочний». Якщо написано, наприклад, «продукт молоковмісний сирний», то це означає, що там міститься чимало рослинних жирів. Якщо хочете вибрати якісний кисломолочний сир, варто дотримуватися таких правил. Надавати перевагу вже фасованому продукту. Важливий зовнішній вигляд упаковки – чистота, цілісність, герметичність. Не варто купувати продукт із деформованою, пошкодженою та забрудненою упаковкою. Кисломолочний сир має бути м'яким, маским або ж розсипчастим. Може бути злегка крупинчастим. Можливе незначне виділення сировинки. Колір – білий або ж з кремовим відтінком. Рівномірний за всією масою. І головне – дата виробництва та кінцевого споживання. Якщо купуєте не на сьогодні, а на потім, то обов'язково її перевірте, чи зможете усе з'їсти, або ж приготувати щось смачненьке до того, як дата закінчиться. Окрім того, як сир, так і масло цілком можна зберігати у морозилці. Для цього виробники вказують на етикетці температурний режим, за якого потрібно зберігати продукцію і скільки часу так може бути. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наступних програм, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!